Єврокомісар із питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле очікує, що Юлію Тимошенко відправлять лікуватися до Німеччини ще до Вільнюського саміту, який відбудеться в листопаді. Тим часом місію Кокса-Квасневського у справі колишньої прем'єрки вже продовжили на місяць. Це щойно вирішили на засіданні Європарламенту у Брюсселі. Екс-президент Польщі і співголова місії Олександр Квасневський задоволений прогресом у справі Тимошенко. Однак закликає українську владу владнати незавершені питання. Також він сподівається, що Україна таки підпише угоду про асоціацію з ЄС у Вільнюсі. Однак це буде лише початком важкої роботи на шляху до зближення з ЄС. Вона полягає у всебічній модернізації країни та можлива лише за компромісу усіх політичних сил, наголосив Квасневський. Нема сумнівів у тому, що ми наближаємось до історичного моменту, який можна порівняти з референдумом про незалежність 91-го року. Вільна, процвітаюча, сильна Україна вигідна Європі, бо це 45 мільйонів освічених людей, яких ми потребуємо. Це велика економіка і важливий ринок.